На-на-на! Діти нашого народу, від народу України поклонитися дитині. Роздобись, чесний народи, князі йдуть до Господа. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народися. Представте. Українці звуться, то більш хахли, ну в общем малороси. За моя та ще й за правду б'ються, пощади до сих пор ніхто не просить. Вони гадають, їм Христос поможе, і самостійні вже провозла сили. А голод соловки забули, може, совдепом побідить не хвати сили. Бо запомічників я вірних маю, при владі слуг, у страхові народ, бо я це всі мене, я добре знаю. Прихватизуємо всіх січас, вперед! Гей, ви, родчуки, стрибай на спини, щоб самостійним будь ніхто не звик. Допоможіть мені для України офіційний встановити язик. А нині головне – вбити Бога, що він народу волі не зіслав. І тоді до мене вкабало дорога, і буде тільки те, що я сказав. Моя сваволя меж не знаю, не силі, серце не сприймає твою жорстокість. Тож ти за твої страшні злодійства загинеш, Ірде, на рік. Ти чуєш, Ірде, страшив, бо всі ми разом. Чуєш разом, тебе скараємо мечем, що ти гострив дитині Божій. Розказати про новину.
Лютий і завзятий, стою тут перед тобою, в руках з гострою косою. Робив ти лихо на землі, гориш у пеклі, у смолі. Ага, а ось і я. Мене прислав сам сатане забрати іроду душу. Сьогодні з радістю я мушу в пеклі чорною. Ні, тут ірода людського ката. Кожен з вас запам'ятав, як важко ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити. Та... Спілка української молоді, ось так вона. Давайте їх підтримаємо, будь ласка. Вони будуть щедрувати, колядувати, співати. У них, як ви бачите, є навіть твоя собісна шовка. Тобто зараз і все можна. Христос народився! Ми вам продемонструємо вертеп 18 століття за списками Галагана. В основі нашого вертепу є дія, яка була складена дуже давно. Ми її трошки модернізували, але представляємо на ваш суд. Пісня вечір, молитві час. Христа народжений, порятуй всіх нас. Останьте від сну і благо сотворіте. Народженого Христа повсюди возвістіте. Небом земля сталась, як Бога діждалась. Де твориться архангелів, там треба і янголів. Бог сьогодні народився, небом земля сповнилась. Трепещуть архангели, служать йому янголи. Небо славою сповнилось, всі язиці об'явились. Веселіться, родіти, я славий Бог! Во всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила. Сина свого сповела. Ти небесний царю прийшли, мені дари цього дому господарю. Ти небесний царю прийшли, мені дари цього дому господарю. Зійшли янголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові шири, зійшовкові, Ісусові, Христові. Три свічі воскові шири, зійшовкові, Ісусові, Христові. Осяла звізда з неба до землі, прийшли янголи Діві Марії. Віють Божі пісні Господні, небісні радощі приносять. Віють Божі пісні Господні, небісні радощі приносять. Останьте і радійте, яко все приспіло. Різдво з вас оби пророками напророчене. Ісус народився від Діви Богородиці. Славте його всюди, нехай знають всі наші люди. Всі люди, народженого схваляйте, ти вертепе, звеселися, все, бо в тобі Христос родився. В остронім псалтирі Христа славлять у всім мирі. Віл, віслюк його вітають і пастирі прославляють. Нарожденого, явленого, Іво ясно, безсловесно, покалесно. Ова радість стала, яка не бувала. На вертепу звізда ясна,
увесь світ засіяла, на вертепом звісна ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, діли воплотився, як чоло. Просимо тя царю, просимо всі нині, даруй долю безпригоду нашій матір Україні, даруй долю безпригоду нашій матір Україні, хай нам вирішити, добрі угодити, всі собою. Весь мир гряде в країні Вифлеємській, полонити всі храми, щоб зіскати Христа народженого з воїнством превеликим. І волівши він у своєму повіті, народжених сьогодні, всіх дітей збитий. О, іроде прокаянний! О, іроде прокаянний! Ідуть троє царів ко Христу содари. Царі і товариші, куда ноги ваші, куда дари і поклони ваші приношаша? Ко Христу первісточку поклін віддавати, щоб у милості Його вік перебувати. А где ж он родился, ежели в моем царстве, то не запрещаю. Идите, ищите, прошу и меня о нем возвестите. Ведь и я пойду ему поклонюся, яко перед сильным царем смирюся. Іде звізда чудна, з востокна полудна, на одвертепом сіяє, трьом царям уявляє, на одвертепом сіяє, трьом царям уявляє. Прийми ж працю нашу. Прийшли тя вітати, смирено поклін тобі віддавати. А за царями і я з дарами, до тебе, Христе, йду з молитвами. За український нарід, родину, за обездолну нашу в країну. І тебе просим, дитятко Боже, як бідне серце просити може, з милосердя Боже над нами, над нашим краєм та над братами. Пошли долю, верни волю, додай снаги, сили та світла. Щастя дай Боже народу і многое-многое віка! Куди, царі, ти бажаєте? Чи не до Ірода знову? До Ірода знову! Інший шлях то вчить, вірте цьому слову. Ірод вам тоді у нього говорив лукаво. Ви ж не слухайте його, а йдіть направо.
Вдячним ми вам, янголи, а найпаче Богові. Що на шляху нашим, казав дорогу. Проводіть нас, янголи, небесні, красиві. Щоб не мав нас в руки ірод той прикливий. Янгол нам віщає, на путь наставляє. Іншим шляхом ідіть, до ірода не верніть. Волхви повернули, вироди не бувши. Пішли додому, біди не набувши, пішли в краї свої, Христа полюбивши. Хочіть з ним у мирі жити, вік йому зложити. Такой, какой урон нашей царской славе! Насміялись надо мною в моей же державі! Я послал их в Вифлеем, чтобы испытать их о чудесном этом рожденном дитяти. Но они мне о нем весь не известили, как простого мужика меня обольстили. Раскаленную утроба не ведь, что чинить дитя царь, и кто может меня осудить? Пошлю верные рабы, чтоб его убить. Сытно мои воины у меня вам жить. Сытно, царь! Верно, вы должны мне теперь послужить. Государь, по что вы нас опять позвали? На часах вы верно мы стояли, и твои приказы завсегда выполняли. Да не может же человек такого остаться, что посмел бы кто над тобой в державе смеяться. Однако же волхвы меня смеяли, да царский указ ногами попрали. Обойдите мои грады, все мои пределы, убивайте всех младенцев, где бы ни узрели. Государь, твой приказ выполнить готовы, мы на всех врагов твоих наложим оковы. Цар за Христом ганявся, і за ним дуже побивався. На сідеці не держався, по вершині відірвався, та й упав на ціст. На сідеці не держався, по вершині відірвався, та й упав на ціст. Іроди, хай, як ти є, зачула, що зірвалась у царя підпруга. Зупилася свіка боса, і як є просто волоса, йому на стої. Зупилася свіка боса, і як є просто волоса, йому на стої. І лежить ледве дух от води, Ковичина круга в нього ходить. Йому в очі заглядає, Ковичина доганяє, ще й пристанови. Йому в очі заглядає, Ковичина доганяє, ще й пристанови. Усі города, де ти побували, це ти насплатився, все себе засався. І ще довго за нього матір'ю гнався. Це дослідня жива дитина перед тобою, так мати хоче замінити її смерть собою. Я царського слова не можу змінити. Повелівали не мать, а сина убити. Змилосердись, царю, верни моє чадо. Нащо його били? Воно ж іще младо. О, іроди беззаконний, мучителю стопекельний, яку ти в дітях вину обрітаєш, що мечами від сусів наших відриваєш? Полна, баба, полна шуметь, аби бі там нечого жалєти. Ступай, баба, ступай, все ж виля сліт на тілі. Почра хвиле, гляньки, не вмирають, а оживають, а оживають. Ті діти нині в новій святині, за Бога сина, їхня провина, їхня провина. Дітей вбивали, так і запитав. Діти хоч пропали, душі застали. За життя утрату прийняли за плату. Прийняли за
сіти й убивали, захід запитав. Діти хоч пропали, душі їх заслали, за життя отраду прийняли заплату. Прийняли заплату. Увы, какая всех времен сделалась перемена. Думал я уж вечно жить, а сблизится, наверное, кончина. Однако ж я и сам со смертью сражаться буду. Воли верные мои, станьте у порога, и до смерти не убежит, звите на подмогу. Що ти, Ігор, наситний? Нащо це болтаєш? І мене убити сам повіліваєш? У смолі ти, гаде, скоро будеш знати. Не винні чати побивати. Зайди, брате, дуже мені по собиці. І цього кропиці замельку звільни. Я прийшов, подруженько, та він апарат. Не буває, що так і запеклі його. Хіба ти не хочеш брататися зі мною? Підіймайте сестру Косу, вдарю по голові, щоб затягнули тутешні, хто на тебе головний. Ти пошто мене стращаєш? Та чи ти мене не знаєш? Ась єсмь цар, богатий славен, і ні єсмь ніхто мені не равен. Слава пройде, богатство скоренько минається цієї коси. Достатньо одного замаху, і помреш ти, чоловіче, від самого страху. Косі ти, старе, траву своєю косою, ні тібель костляве сравніться со мною. Я могуществом і силою тебе уничтожу. Цю, дурненький, я навіть з тебе насміюся, бо нікому в світі я не поклонюся. Я з усього світу найважніша пані, я одна цариця на всі ваші страни. П'язів, царів, владою своєю, усіх посічу косою своєю. Загризайся проти смерті та вбити косою. Воно пекло зараз візьме і тебе з собою. І ти завжди там будеш, завжди перебувати. Здихай, царю Іроде, окаянний катер. Друже мій любий, друже прелюбесний, довго я чекав на тебе, глибокий бистрий. Ось так беруть, ось так несуть розкішників світу. Пані жидать не можуть придбати тут. Не відав же він, що й стрибиться, і царство його в кінець розгалириться. Заслуга його знатна і всім явна, за те пекельна бездна наготованна. О, Іроде прокаянний! О, Іроде прокаянний! Відріть же, люди, немічні очі, зло покареним завжди буває. Вже народився спас, що всім керує, ласку силає. Да засвітиться сонце волі до вас, добрі любі, нехай поміж вами горя не буде. Шануйте віру, шануйте мову, будьте щасливі, будьте здорові. Щастя і миру у вашу хату, будьте веселі, будьте багаті. А ми, браття, далі поспішаємо, Христа і Богу пісню заспіваємо. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Народився, а що третій праздник?
Святкує вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, радуйся, земле, Синка Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Син Божий народився.